Перший виконавець «Червоної рути», самодіяльний ансамбль «Смирічка» Вижницького районного будинку культури, став професіональним колективом Чернівецької філармонії. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах ти черзіля шукала, сонце руку знайшла і мене щарувала. Червону руку не шукай вечорами, і у мене єдина тільки ти. Твоя вода, твоя чиста вода, твоє